Регіональний координатор громадянської мережі «Опора» в області Іван Мороняк показує результати паралельного підрахунку голосів, який здійснювала «Опора». Це дані зі всієї України. Взяти таку вибірку в межах однієї області, за словами Івана Мороняка, неможливо. Найбільший відсоток набрав Володимир Зеленський – це 30,1%, Петро Порошенко – 15,7%, Юлія Тимошенко – 13,3%, Юрій Бойко – 11,5%, Анатолій Гриценко – 6,8%, Ігор Смишко – 5,9%, Олег Ляшко – 5,5%, Олександр Вілкул – 4,1%, Юрій Тимошенко – 0,6%, сума голосів за всіх інших кандидатів становить 5,1%, кількість недійсних бюлетенів – 1,3%. Координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка розповіла про порушення, яке їхні спостерігачі зафіксували під час перевезення опрацьованих виборчих протоколів на виборчому окрузі номер 166. Спостерігачі «Опори» вже зафіксували випадок, коли при транспортуванні документації з дільничними виборчими комісіями безпосередньо на окружній виборчій комісії в 166-му територіальному виборчому окрузі одна із комісій неналежним чином запакувала виборчу документацію та привезла на окружну виборчу комісію. Такий факт має ознаки порушення закону, і в такому випадку окружна виборча комісія мала перерахувати ці бюлетені в приміщенні для голосування. В приміщенні окружної виборчої комісії, перепрошую. Також, за словами Ольги Галушки, вчора під час виборів президента України спостерігачі «Опори» зафіксували порушення на 4 виборчих дільницях області. Лише один член комісії організовував голосування для виборців. Тобто законом України передбачено, що двоє членів комісії відповідальні за видачу бюлетенів, а також за знаходження виборця у списку виборців. Це такі факти містять ознаки порушення закону України про вибори президента. Впродовж дня голосування у Тернопільський міськрайонний і окружний адміністративний суди заяви про порушення виборчого процесу не надходило, повідомила омбудсменка із захисту виборчих прав «Опори» Ольга Мазаєва. Суттєвих порушень виборчих прав під час цих виборів, під час голосування нами зафіксовано не було. Я вчора протягом дня зверталася кілька разів в суди Тернопільської області і сьогодні також інформацію ще раз підтвердила. Тобто за день голосування ні в Тернопільський міськрайонний суд, ні в Тернопільський окружний адміністративний суд жодних звернень з приводу порушень процедур голосування чи порушень роботи в роботах дільничих чи окружних виборчих комісій не було. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини.